У минулій годині я пообіцяла вам багато гостей, так і є. І хочу представити вам дуже красивих, дуже талановитих і, я сподіваюся, щасливих наших гостей. Це наші дівчата, журналіст Олена Міщенко і учасниця проєкту «Краса перемагає» Анна Франків. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Рада вас бачити. Вчора в нашому ефірі Олена розповідала, що збирається на такий чудовий захід, як презентація календаря. Непростий календар. Що це за календар? От ми його бачимо, Анна його тримає. Це календар, де моделями виступили дівчата з обмеженими фізичними можливостями, дівчата з інвалідністю, і показали, що в будь-якій ситуації жінка – це жінка, і вона завжди красива. І от наш приклад. І вчора відбулося не тільки презентація календаря, а й показ мод для жінок з обмеженими можливостями. Так, так. Два будинки моди, один спеціально київський будинок моди «Ріту», він спеціально створив колекцію для цього заходу, колекцію суконь, які дівчата і представили. Це був дійсно гарний показ мод. І другий дом, будинок моди «Миколаївський Бабс», він представив сукні для, саме для календаря. Анно, ви вчора вже отримали цей календар, так? Так. Побували на презентації. Що ви відчували, коли побачили себе ось таку гламурну, таку прекрасну на вас цих сторінках? Ну, я побачила себе з іншої сторони. Я дуже щаслива. Дівчата теж були дуже щасливі від такого дійства, від такого, ну, як, краси, яка з нами відбувалася. Ми дуже багато готувалися до цього заходу, так? Бути моделями непросто. Так, так. І дуже тяжко в тому смислі, що це, ну, досить, казалося би, легко, але воно, цей процес дуже тяжкий. В тому смислі його треба підготувати. Дуже багато людей працювали з нами, над нами, і це дуже захопливо. Так, Олено, скажи, будь ласка, ти розповідала нам вчора, що цей проєкт вже давно був замислений. Так. Скільки тривав, скільки часу ось забрала підготовка цього проєкту? Майже 2 роки. Майже 2 роки. Тобто планувалося, спочатку все пішло швидко. Були 4 фотосесії, поділили на 4 пори року, по 4 дівчини. І презентація... Потримайте, нехай наші глядачі побачать. Да. Потім була презентація у травні 2013 року. Перша презентація в Каштановому сквері. І планувала, що фактично влітку вже календар побачить світ. Але такі обставини, як і війна, і, ну, зовсім вже було, як то кажуть, не до цього. Але все-таки вирішили його довести вдома, щоб дійсно, тому що дівчата дійсно працювали, і стилісти. Так, моделі чудові. А ще осінь. Скажіть, хто є зірками і моделями цього календаря? Звичайні дівчата, які є членами громадської організації «Перемогти себе». То вони погодились спробувати себе в такій ролі. Показати, що от дійсно, ну, Світлана, наприклад, вона юрист. Дехто з них працює, дехто займається творчістю. Ганна в нас фехтувальниця, займалася фехтуванням. Тобто показали дійсно себе дівчата з різних боків. І була ще і виставка робіт творчих. Тобто було на що подивитися вчора. Яка доля календаря? Де його можна буде побачити, придбати? Яка його мета? Побачити ми його дівчатам здали, гостям, які були вчора запрошені. Навіть я сама вручала президенту, наш календар є президента. І вся наша, хто вчора був запрошений, ми всі здавали календарики. Тобто це така благодійна акція? Календарі не продаються? Ні. Акція була дійсно благодійна. Допоміг у друку це підприємство «Літопис», наш давній знайомий Ілля Шпалянський. Ми знаємо, що це підприємство, яке працевлаштовує людей з інвалідністю. Тобто це дійсно була благодійна акція.
Наскільки вам відомо, чи плануються подібні акції і надалі? Ну, поки ми, як то кажуть, приходимо після цього до тями, так. І хочу сказати, що після цієї акції стартував благодійний аукціон, мета якого придбати гінекологічне крісло спеціальне для жінки з інвалідністю, яке буде встановлено в пологовому будинку номер 1. Тобто от календар – це як етап величезної акції. Краса перемагає – це не тільки календар, не тільки показ мод. А дійсно показати жінку, що з усіх боків її життя. Ну що ж, дякую, дівчата. Дуже важливий проєкт. Я сподіваюся, що буде знаходити своє втілення і надалі, розвиватися, будуть з'являтися ось такі наші красуні і на сторінках календарів, і будуть велику активну участь брати у громадському житті нашого міста. Успіху вам, гарних людей на своєму шляху і посмішок, приводів для радості.